Польське є що-небудь? Ні. Немає? Польське. Польське? Індія. А ну Індію, покажіть Індію. Глянь. З Індії чашка. Індія. Що ще є імпортне? Каструлі чиї? Наші. Новомосковські – це хорошо, це значить з нашого металу і це робочі місця для наших людей. Китайського не беремо. А Індія, от скажіть мені, індійська чашка. Ми що, не можемо такі чашки робити? Можемо. Гляньте на найкращі українські каструлі, на українську продукцію. Чому індійські чашки? Дивіться, це ж її довести треба, цю чашку. Зробити там, в Індії, за 3-9 земель довести і продавати на Тернопільщині. Повинна. І вона дешевша, ніж чому нам не треба індійські чашки? Тому що індійські чашки – це робочі місця для індусів. А нам треба робочі місця для українців. І металургійна промисловість, і робочі місця для українців, і зарплати для українців. Тому ми добиваємося в парламенті прийняття закону «Купуй українське, плати українцям». Ідея закону в чому? Щоб не індійські і китайські у нас була продукція, а українська продукція. А це чиє воно, скажіть? Китайське. О, китайське, гляньте. От скажіть, ми що в Україні оцю різку робити не можемо? От чому? Чому? О, гляньте. Гляньте, ось львівська, ось китайська. Чим львівська гірша від китайської? Нічим. Ручкою. А крім того, що тут вища якість української, це ще робочі місця для українців. А коли продаємо китайське, то заробляє китайська економіка, а програють українці. І це означає, що з України виводимо мільярди доларів валюту, потім ходимо за кредитами. От я вам на прикладі цієї різки показав економічну політику радикальної партії. Хочемо багаті бути, хочемо, щоб українці мали роботу і зарплату. Треба продавати українське, львівське, новомосковські каструлі, нікопольські каструлі, але не китайські, різкі і не індійські чашки. Тому що це виведені з України гроші, це бідність українців. Тому більше продавати нашого. А для того, щоб більше продавати нашого, от пані Лідія, Галина Дмитрівна, ви правильно сказали, з Індії привезти, і воно дешевше, ніж українське. А знаєте, чому дешевше? Тому що в Україні під 30% кредити. Тому що в Україні високі податки. І тому ми добиваємося, щоб була знижена вартість кредитів, щоб брали кредити під 3% річних, і щоб були знижені податки. І тоді наша продукція буде конкурентоздатна, дешевша, а не індійська. Щоб у нас не було цього хламу. Ми любимо братів китайців, але продавати треба українську продукцію.